Як давні єгиптяни витрачали гроші, яких не мали? І до чого тут піраміди? Уявіть, що ви фараон, ви маєте владу над мільйонами чоловік, ви живий бог на землі, та є одна маленька проблема – ви не маєте грошей. Взагалі. Тобто золото у вас є, проте його обмаль, срібла теж трошки, міді геть крихти, та й вона коштує як крило літака. А от зерна море, худоби стада, м'яса, хліба, овочів завантажені до стелі комори. Та все це псується за тиждень. Як тоді показати, що ти найкрутіший? Як продемонструвати владу? Як розрахуватися з чиновниками і майстрами? Давні єгиптяни знайшли геніальне рішення, і воно змінило історію людства. Буквально вони побудували піраміди. Якщо це відео буде цікавим, то не забудьте підтримати нас у коментарях, а ми починаємо чергову історію на каналі Джордано. Третє тисячоріччя до нашої ери. Єгипет. Епоха давнього царства. Час будівництва великих пірамід Гізи. Це енеоліт, мідно-кам'яний вік. Основні знаряддя праці – крем'яні. Якщо дуже пощастить, то зроблені з обсидіану, вулканічного скла, яке треба вести чорт зна звідки. Мідь тільки з'являється, вона така рідкісна і дорога, що мідний ніж – це як сьогодні якісний автомобіль. Так, у певні періоди вона ставала дешевшою і була активно використовувана під час будівництва пірамід, але все ж таки була доволі дорогою. Золото. Є трошки, та його катастрофічно мало. Срібло взагалі рідкісніше за золото, його везуть із-за кордону. Зате є Ніл. Щороку він розливається і залишає на берегах родючий мул. Земля дає 2-3 врожаї на рік. Зерна вагони, худоба плодиться як божевільна. І все це плине до фараонових комор у формі податків. Та є проблема – їжа псується. Зерно можна зберігати рік, максимум 2. М'ясо – день-два у спеку. Овочі – тиждень. Ти можеш бути найбагатшою людиною у країні, проте за півроку половина твого багатства перетвориться на гній. Грошей іще не винайшли. Бартер незручний. Що робити? Єгиптяни вигадали дещо геніальне. Вони почали перетворювати швидкопсувні продукти на вічні символи влади. Це називається престижне споживання. Коли ти витрачаєш ресурси не тому, що це практично, а тому, що це демонструє твою крутість. От дивіться, як це працювало. Фараон збирає податки зерном, м'ясом, овочами. Все це треба швидко використати. Тож він, по-перше, обмінює продукти на предмети розкоші з інших країн. Торгові кораблі везуть пахощі з Пунту, сучасне Сомалі, кедрові дошки з Лівану, слонові кістки з Нубії, лазурити з Афганістану, страусове пір'я, жираф'ячі шкури. По-друге, годує армію ремесників, які роблять щось абсолютно непрактичне, зате це щось змушує затамувати подих. От, наприклад, ваза з діориту. Діорит – це гірська порода, твердіша за граніт. Щоб її обробити мідним різцем, а іншого немає, майстер мусить місяцями довбати один камінь. Стільки часу і для однієї вази. Ця ваза не зберігає води ліпше за глиняний горщик. Вона важка, її легко розбити, вона незручна. Та саме в цьому й полягає сенс. Коли фараон дарує таку вазу чиновнику, то каже: «Дивіться, я такий багатий, що можу наказати майстру рік довбити камінь задля одного горщика, якого ніхто не потребує. Ось який я крутий!» Чиновник ставить вазу вдома на почесне місце. Гості приходять, бачать, зойкають. Ого, сам фараон подарував! Статус підвищений, лояльність забезпечена. Чи ось інший приклад. Палаци фараонів будували з того самого матеріалу, що й хатини селян. Із серцевої цегли – це глина, висушена на сонці. Чому? Бо каменю в Єгипті мало, а будувати з нього довго і дорого. Зате всередині палацу стіни могли бути покриті золотою фольгою. Зовні глиняна коробка. Заходиш всередину, а там усе золоте. Стіни сяють, стеля блищить. Пшонка і Янукович тих часів заздрять. Це чистий театр. Золота фольга нічого не додає до міцності стіни, але коли посол із іншої країни заходить і бачить золоті стіни, то розуміє: от лайно, з цими ліпше не сваритися. А фараон витратив на це фольгу, яку отримав у обмін на мішки зерна і корів. Але вершиною престижного споживання стали піраміди. Піраміда Хеопса, Хуфу – це 2 мільйони 300 тисяч кам'яних блоків. Кожен важить зо 2-3 тонни, певні 80 тонн. Висота 146 метрів, будували від 20 до 30 років. Навіщо? Офіційна версія – релігія. Піраміда – це драбина до богів, шлях до душі фараона на небо.
Та є інша функція – демонстрація влади через абсурдне марнотратство. Уявіть, щоб побудувати піраміду треба прогодувати десятки тисяч чоловік упродовж багатьох років, витратити мільйони літрів пива, так, пиво було частиною зарплати, забити тисячі корів і овець, виростити гори зерна, організувати логістику, яка вразила б сучасних менеджерів. І все це задля гігантської купи каменів, яка нічого не виробляє, не дає їжі, не захищає від ворогів, просто стоїть. Коли сусідній правитель бачить піраміду, то думає, вони можуть дозволити собі витратити стільки ресурсів на щось абсолютно непотрібне, і уявляти не хочу, що вони зможуть зробити зі мною, якщо я їх розлючу. Це як сьогодні носити годинник за $50,000. Він показує час не краще від Casio за $50. Але він каже, я маю $50,000, які можу вдягнути на зап'ясток. А тепер розвінчаємо міт. Пірамід не будували раби, які жили надголодь під батогами наглядачів. Це голлівудська вигадка. Насправді, піраміди будували кваліфіковані майстри, які отримували добрі зарплати їжею. Як це працювало? По-перше, важку роботу, доставку каменів, виконували селяни під час розливу Нілу. Коли поля затоплені і немає польових робіт, то фараон наймав їх на громадські роботи. Це був різновид податку. Панщина, якщо хочете. Чи прагнули вони цього? Навряд, але це було набагато краще за альтернативи, бо їх годували ще й доволі щедро. По-друге, за саму обробку каменів, будівництво, інженерні роботи бралися професіонали. Вони жили у спеціальних селищах біля пірамід. Археологи розкопали такі селища. Одне з найвідоміших – це Дейр-ель-Медіна. Хай воно й пізніше, десь 1550-1080-х років до нашої ери, а принцип той самий. І от що вони знайшли. У кожному довгому будинкові, де жили будівельники, була власна міні-пекарня. Свіжий хліб щодня. До селища регулярно ганяли стада худоби. Не для краси, на забій. Щоб на столах завжди було свіже м'ясо. І тут цікава деталь про соціальну ієрархію. Кози і вівці йшли на обід звичайним робітникам. Яловичина – архітекторам, інженерам і керівникам. Чому різниця? Бо корова – це престижно, вона велика, її довго вирощувати, з неї багато м'яса, це символ статусу. Козу може мати кожен селянин, а корову тільки багатій. Отож, навіть серед будівельників піраміди панувала ієрархія, виражена через їжу. Та найважливіше – це пиво. Боже, як вони любили пиво! Пиво в давньому Єгипті – це не просто напій, це культ, це соціальний клей, це валюта і мотивація. Для виробництва пива будували спеціальні заводи. Один із них знайшли у місті Абідос. Його побудували у 3-му тисячоріччі до нашої ери. Це найдавніший відомий пивоварний завод на світі. Там робили пиво промисловими масштабами – 1000 літрів для армій робітників. Чому пиво було таким важливим? Не через алкоголь, його там було небагато, а через символізм. Пиво пили багатії, пиво пили жреці, пиво пили на святах. Пиво – це круто. Тож, коли молодий селянин чує, іди будувати піраміду, питимеш пиво щодня, то міркує собі, ого, я житиму як багач. Хоча, звісно, пиво мало й мінуси. Археологи знайшли кладовища будівельників. І там була купа скелетів з проломленими черепами, зламаними носами, вибитими зубами. Висновок – будівельники любили після роботи випити пива і з'ясувати стосунки кулаками. Єгипетський файт-клаб, себто бійцівський клуб, 3-те тисячоріччя до нашої ери. Уся ця система – це економіка без грошей. Фараон збирає податки їжею, обмінює їжу на предмети розкоші, годує ремісників. Вони роблять щось захопливе. Він роздає ці неймовірні речі чиновникам. Чиновники демонструють їх решті. Статус фараона вищає. А найбільша демонстрація статусу – це піраміда. Гігантська купа каменів, яка кричить «Дивіться, скільки ресурсів я можу викинути на вітер!» Це працювало, бо всі розуміли правила гри. Сьогодні ми робимо те саме, тільки лише з грішми. Дорогі автівки, брендовий одяг, величезні будинки. Часто це не про функціональність. Це про демонстрацію, що ти можеш собі це купити. Єгиптяни просто робили це чесніше. Вони не прикривалися практичністю, вони відверто казали «Так, це марнотратство, і саме тому це круто». Що таке потлач і до чого тут Єгипет? До речі, антропологи мають термін для такої поведінки – потлач. Це слово з мови індіанців Квакіутель з Північної Америки.
Потладж – це церемонія, де вождь демонструє своє багатство через його демонстративне знищення. Вождь збирає сусідів і спалює купу цінних речей, або роздає їх, або викидає у море. Не тому, що він дурний, а тому, що це показує, я маю стільки, що можу це просто викинути. Піраміди – це єгипетський потладж. Тільки замість спалення ковдр вождь будує гору, яка стоятиме 4,5 тисячі років. Утім, ми досі згадуємо про фараонів, ми досі вивчаємо піраміди, туристи досі їдуть дивитися на ці купи каменів. Хеопс помер 4,5 тисячі років тому, та його ім'я знає кожна дитина. А все тому, що він витратив божевільну кількість ресурсів на щось абсолютно непотрібне. Можливо, давні єгиптяни знали щось про безсмертя, чого не знаємо ми. Можливо, найкращий спосіб залишитися в історії – це побудувати щось настільки марнотратне, що люди тисячі років по тому дивитимуться на це і думатимуть. Але на якого біса? І доки вони думатимуть на біса, то пам'ятають про твоє ім'я. Ми не оцінюємо їхніх дій. Це вже ваше завдання. Власне, хочемо почути вашу думку у коментарях. Якщо вам сподобалося це відео, то підтримайте нас вподобайкою. А ми йдемо працювати над новим відео. Побачимося за тиждень.